Добрий день, дорогі наші глядачі! В ефірі програма «Живий русинський язик». І низ до нас у гості прийшла заслужена артистка України, прекрасна співачка, солістка Закарпатського народного хора Олена Поляк-Шеремет. Вітаємо вас, пані Оленко! Радісмо вас і низька туйка відіти. Я хотіла вас низ позвідати много інтересного за ваше життя. А найбільше мене цікавить ваше дітство. Так, звичайно. Де стеся родили? Як проходило ваше дітство? Розкажіть мало нам за себе. Дуже цікаво. Я тоді в Сторожниці жила. А Сторожниця так се і називала? Це, там називали його Йовря. По-русинськи Йовря. Але чому Йовря, теж не можу я то тепер сказати точно. Як собі люди вибирали, так і говорили. Тому що багато русинів було там. Вже, прийшли з гір і собі там домики почали строїти. В общем, багато їх вже було, так що можна було на цю тему говорити. А я була 5-та дитина у мамки моєї золотої. Та я вже, як кажуть, була така, що мамка лише живом нігде не йшла, а я сама, я не знаю, мені ніхто не підказував, що, не знаю, ніколи мене ніхто не ругав, нічого абсолютно. Я сама усюди йшла, хоч вже на то пішло. Значить, перший клас, то була семирічка. Думаєш, у селі дітей посилали туди? Ні. Нащо їм? Та дома є корова, є сад, нащо? А мені, коли прийшла вчителька з Росії і каже, то що, діточка, я тепер мушу і по-руськи повісти, як вона мені, ти хочеш вчитися? А я так позираю на неї, думаю, що, я дитина ще. І так я для неї була єдинственна дитина в школі, це, яку вона, як кажуть, готова, у неї, навірно, не було. Знала, що син був, їм дали дуже велику квартиру якогось великого багача. Він утік чи як, і там їй дали ту квартиру. А у неї був син, Женя. Що тобі хочу сказати? Мені дуже було приємно, якщо я приємна. Для чого вона мене так прийде, а ти що? А в школу сьогодні ти не опоздаєш, вона на російській мові, я так, як вона говорила. В общем, любила вас, турбувалася. Турбувалася, надзвичайно, я, значить, щось виділа у мені. Таке, що то. І що я ходила, але так треба і вдома щось мамці допомогти, правда? Мені не було вже 10 років, коли та семирічка у нас відкрила через 2 роки. Уже у місті Ужгороді вже було, а там я не знаю, чого так пізно. Так що... А співати вас це вчили в тій школі? Співати? Це я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, щоб там хтось щось тим займався, не було. А у вашому селі як люди співали? Найбільше в роботі? Це найбільше коли віддихали, коли гостина була, яка коли свадьбувати, такі якісь там свята релігійні? По гостинах я ще не ходила. Я лише була, перша моя гостина була, коли брат женився. Але у мене був, як кажуть, кашель. І все, я лише прийшла і так повернулася, і так їм сиділа, щоб я, як кажуть, там не опозорила. А народ співав? Якісь співанки? Та щось там співали, але я не можу. Я так, ще з того часу я якось не про співанку. Я по деревах лазила, черешні збирала. Отаке. В общем, ви активна така була дитина, що активна, але то мене не було сестри. Мене лише були браття. А то вас майже дуже любили, балували? Як найменшу, та ще й дівочку. Я знаю, чи балувала. Я сама себе почала балувати, що знала, що то треба, то треба. І так я, як кажуть, закінчила той 7 клас і думаю, а куди далі? І це майже ваші родителі, кажу і глядачам нашим. Це ваші родителі та й ви, дітки. Хлопчиків вижу, і ви тут маленька.
Ні, то не я, то не я, то не я. Але родителі ваші, ай? Та це мої батьки, там мамка і татко. А вони русини були, скажіть, будь ласка. Тут Та- все родили. Да, мама на Перечинщині, а батько у цьому з Лютої. Я Так що, розумію. на- А як вдома говорили по-нашому? Так Так і тепер говорите? Так говорили, а як же ж? Русинського, руського вони не знали, українську точно не знали, але так по-нашому. По-нашому, так і в нас говорять. Ну, Пані Оленко, дуже ми приємно зустрічав вас як таку старшу людину, талановита, прославлена. Їздили сте по цілому світові із співанками, а не забили сте і тямите нашу русинську бесіду. Ото ми дуже гріє душу. я розумію, чого та. Я русинську просто можу говорити з ким хочеш, а ще коли пішла десь у село співати і все, та я лише по-русинськи з ними говорила. Вони мене, як кажуть, ну, я знаю, дуже не любили. І всюди. То я передати не можу. Мені аж соромно було, та що вони від мене хочуть, або щось таке. Єдине, що я не могла своїм батькам щось заспівати, щось десь їх узяти на концерт, або що. Вони вже були старенькі люди, і все, їм не до співу було. І все в роботі були, бо наші русинські люди дуже трудівники великі. Все в труді. Звичайно, Тут ваші батьки, ай? так, це моя мамка і татко. Ви мені ся видите, що має більше на нянька похоже, мені ся так видить. Але й на мамку сте похожі. Я не можу сказати. Більш на мамку. Ви моя така сама любима співачка. Знаєте, я коли про вас думав, усе сте, коли виходили на сцену, та такої якось сонечко засяяло. І ви ж у вашій оті відеозаписі, котрі є в Ютубі, ваш син поклав у Ютуб, та позираюся, та знаєте, аж мися серце радує. Ось яка ото краса. У вас гармонія є душі, голоса і вашого фізичного вигляду. Як ви ото знаєте вийти, гордо передати, так, знаєте, з таким достоїнством, з такою любов'ю. Пропоную нашим глядачам тепер позирати фрагмент файної русинської закарпатської співанки, коли Олена Миколаївна виконувала і було записано на телеканал Всеукраїнський. Перелаз від сусіди до нас, сусідський легіню, чом не ходиш до нас. До вас виходити, тебе любити, я хлопець молодий, знаюся ганьбити. Знаюся ганьбити. Приходи потайком до нашого двору, покладу вечірком значок на комору. Покладу значок на віконце, бо прийде мій милий, коли зайде сонце. Долина, то не дівка, що немає легіня. Цілувала бімся, аж ня серце коле, приходи, мій милий соколе. Долина, то не дівка, що немає легіня. Прийди, моя чічко, коли засне мама, буде медвоїчко до білого рана. Долина, то не дівка, що немає легіня. Легінь молоденький, ротик медовенький, де сіда солодка, левничка коротка. Долина,